До керівниці Хмельницької міської ритуальної служби Зої Івко надійшла доповідна від директора кладовища, що у мікрорайоні Ракове. Йшлося про зрізання лампадок біля гранітних пам'ятників. Це лампадки, які вписуються, скажімо, надгробний цю споруду, ми кажемо пам'ятник, архітектурну цю споруду, він коштує десь, як в залежності від розміру, від 600 до 1200 гривень. Висока вартість такої лампадки – мінімум 600 гривень, зумовлена матеріалом, з якого вона виготовлена, пояснює Зоя Івко. Він включає в себе елементи заліза, елементи пластику, елементи натурального каменю. Чомусь на Раково саме цей, скажімо, ця лампадка така стала популярною на цьому кладовищі і надзвичайно багато її там поставили. Спилювали лампадки, аби потім здати їх на металобрухт. За стільки от грамів заліза, металу кольорового, бо він дорожче стоїть, ніж залізо, якогось там кольорового металу, він робив цей вандалізм і здавав його у певні фірми. Акт вандалізму виявив директор кладовища, після чого відразу повідомили в міліцію. Ми зразу повідомили в міліцію, і вже коли це сталося, і вже кілька, скажімо, тижнів були спільні спостереження, спільні дії разом із я перезвонила начальнику, виконуючому обов'язки начальника міліції Онісію Валерію Анатолійовичу. Він оперативно прореагував і, скажімо так, і спільно ми це робили. Отримавши оперативну інформацію, правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 43-річний місцевий безхатько. Йдеться в повідомленні на офіційному сайті Хмельницького обласного управління міліції. За словами директора кладовища, за 4 дні було зрізано 1000 таких лампадок. Згідно з частиною 2 статті 185 крадіжка, злодіїві загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Якщо ж ви стали жертвою цього крадія, прохання звертатись до Південно-Західного відділку міліції.